Діана Каландарішвілі, артистка Сумського обласного академічного театру імені Щепкіна. 26 років. З дитинства займалась спортивними та грузинськими танцями. Навчалась у школі мистецтв. 2 роки з 9 до 11 класу працювала у Харківському молодіжному театрі «Мадригал». У 2012 році вступила до Харківського національного університету імені Івана Котляревського. У 2018-му закінчила університет з червоним дипломом. З 2017 року працює в театрі імені Щепкіна. Артистка драми першої категорії. Грає у спектаклях «Лісова пісня» Лесі Українки, «Гамлет» Вільяма Шекспіра, «Танго» Славоміра Мрожика. «Все, що тобі потрібно – це кохання» Антона Чехова, «Вестсайдська історія». Моновистава «Розрада апокаліпсисом» за твором Світлани Алексієвич. Діана, в цьому році виповниться 3 роки, як ти в Сумах, в театрі Щепкіна. От що для тебе зараз Суми і театр Щепкіна? Так, вже 3 роки, якось дуже швидко минув час. Для мене це місце, де я маю розвиток. І я дуже вдячна цьому театрові, тому що я можу робити те, що я не знаю, могла б я робити в якомусь іншому театрі. І за це я дуже вдячна. Тому, коли я приходжу на роботу і знаю, що робота для мене не просто, щоб мені дали грошей, а щоб я отримувала від цього задоволення і мала розвиток далі, то це, ну, справді, це унікальна можливість. Тому розвиток. Це театр, а місто? Воно якось на тебе впливає? А місто, в якому знаходиться театр. Давайте так. Я ще не, ну, я в ньому живу, так, в цьому місті, але все одно це театр в першу чергу. Ну, а потім вже Альтанка, Сотня. Діана, ти закінчила Харківський національний університет мистецтв. Потім почала працювати в театрі «Постскриптум» Харківському. І раптом Суми. Що трапилось? Ну, по-перше, не раптом, а я вже коли я закінчила 5-й курс, а працювала я в театрі «Постскриптум» на 5-му курсі. І так, ну, такий дуже невеликий час я там працювала, але нічого страшного взагалі не трапилося. Просто, ну, коли ти відчуваєш, що ти зараз знаходишся не там, де повинен знаходитися. От і все. Але за цей короткий час я винесла дуже багато, я вам хочу сказати. Тому що режисер в цьому театрі Степан Володимирович Пасічник, він навчив нас дуже, дуже крутим речам, яким, на жаль, не завжди вчать в університеті, тому що це, ну, це практика. І він нам давав цю практику і теорію, тому вдячна. Ну, нехай навіть короткий час, але це було цікаво. Суми – це вибір був чи… Випадок. Випадок. Випадок, ну, звичайно, а потім вже вибір. Приїхав до нас Антон Сергійович Межанін, до нашого вузу, і якось він подивився вистави, і йому щось, мабуть, сподобалось, і він запросив нас, мене, Владіка Пісарєва, Дмитрія Некрасова, Христину Загребя, до цього театру. От, і якось ми так вирішили і поїхали. Тому випадок. Діана Кахаберівна 10 років займалась грузинськими танцями. Так. Це зов крові чи заставив батько? Це зов крові батьків, по-перше, тому що я була маленька, вони мене туди повели. А потім це вже моя любов була, тому що я дуже любила ці танці, і танцювати, і цих людей, тому… Так, це зов крові, я думаю. Це вже я зараз розумію, що я не тільки на ці танці ходила, але там я отримувала якесь інше задоволення, щось таке гаряче було в них. Ти все одно, батьки ніякого відношення до мистецтва не мають. А як тебе сюди затягнуло от з дитинства ще? От не знаю, але вони не мають відношення до мистецтва. Але вони мене повели до школи мистецтв. Вони щось розгледіли в мені, що я тоді ще не могла в собі побачити. Ні, я, звичайно, ставала на стілець 4 рочки і читала там якісь вірші, і дуже рано почала розмовляти і співала. Але все одно вони якось захотіли мене спрямувати саме на цей крок. Тому я дуже вдячна, що вони побачили це. Зараз такий час… Ну, важкий, скажімо так. І тим не менше молодь завжди тягнулась до акторської професії, особливо дівчата.
От що б ти порекомендувала тим людям, які мріють про акторську професію, як їм себе готувати до цієї професії, як їм готувати себе до вступу? Ну, до мене іноді приходять дівчата і хлопці, які хочуть вступити до університету і просять їх якось підготувати з ними програму. І перше, що я питаю, а ви точно хочете? Тому що якщо немає 100% бажання, от тоді не треба. Ну, якщо, ну, я не знаю математику, або я не знаю біологію, ну, тоді ж візьмуть. Якщо так, я то... більше гуманітарій. Я більше гуманітарій, так. Ну, я, насправді, більше гуманітарій. Але я пішла не тому, що я гуманітарій, а тому, що я без цього... Я ніякий інший університет не давала свої документи. Тому я хочу сказати їм, що якщо ви прокидаєтеся вранці і думаєте, що піду туди, от не вийде. А якщо вийде, просто потім ви зрозумієте, що треба було кудись в інший шлях рухатися. Але якщо ви знаєте, що тільки туди і більш нікуди, от тоді прямуйте, крокуйте і не лякайтеся нічого. І яким чином ми це робимо? Ну, я маю на увазі, якщо спортсмен, людина мріє стати там боксером, вона займається кожного дня, там ходить на тренування. Що треба людині, щоб бути готовою до цієї професії? Знати, що в тебе немає вільного часу на себе. Тобто ти повинен розуміти, що ти повинен віддавати всього себе цій професії. Тому що ви правильно кажете, там плавець він плаває, так там футболіст він завжди з цим м'ячем. А ми, актори, ми з, я не знаю, з якоюсь ідеєю всередині, що ти займаєшся своєю справою. Ти постійно повинен мати розвиток в плані слідкувати за тим, що відбувається в мистецтві. А перед тим як вступити, ви маєте підготувати себе. Тобто ви маєте танцювати, ви маєте, ну, хоч трошки володіти своїм голосом, задля того, аби не розмовляти якось дивно. Ну, це все такі речі, які люди знають, якщо вони хочуть поступити до університету. Треба займатися дуже багато над собою, тоді вийде. Отак. Для актора важливе IQ? Високе? Я не знаю, як високе, але IQ, звичайно, важливе. Я за розумного актора. Розумний Арлекін повинен бути. Та що треба зробити, щоб стати розумним? Ну, кожен тут робить сам, що може. Читати, дивитися, ходити у театр. Ну, тобто, слідкувати за актором, можливо, хтось є, за ким ти порівнюєшся. А працювати над собою. От читати. Що ти любиш читати? Ой, ну, це... Якось так воно все різне. Чехов, ну, якщо так, театральний такий, то для мене це Чехов. А зараз, наприклад, я знайшла книгу, я дивилася кіно, дуже люблю «Чтець», називається. От, і я знайшла роман цей. І я так прям, от я зараз повинна його прочитати. Але, ну, взагалі-то, звичайно, більш я люблю п'єси. Це те, що ти читаєш і можеш уявляти, як би ти це зробив. Ну, це для мене таке. От. Але читати потрібно і літературу, ну, тобто Станіславського, того ж Чехова і інших. Ну, це вже спеціальні дисципліни, так, там Станіславського. Ну, щоб трішки себе направляти. І зараз ми підійшли до твоєї роботи, яка мене особисто вразила. Це моновистава «Розрада апокаліпсисом» за твором Світлани Алексєєвич. З одного боку, я не рекомендував би її своїм знайомим. З іншого, вам з Айкаускасом вдалося їй подати так, що цей матеріал заставляє мене особисто думати, аналізувати. А не він прибиває тебе гвоздями до крісла, як фільм Олексія Балабанова «Груз-200», уривки з якого ви використали у виставі. Як тобі працювалось над цією моновиставою? Як ви знайшли, на мій погляд, точну стилістику? Як вдалося досягти головної складової мистецтва – заставити глядача мислити? Я хочу сказати, що тут був Лінас, він
вів за собою, він дуже чітко знав, що він хоче від цього матеріалу, від цих монологів і від цієї вистави, яка вийшла. І тому в цьому плані мені було легко, тому що він, я ще раз повторюю, за собою вів. Але як ми знайшли це матеріал, він наштовхує на те, як воно повинно бути. Він завжди казав: не уявляй, не розказуй, не ділись. Тобто ця історія повинна бути твоєю на ці 40 хвилин. І якщо ти її зробиш своєю, то тоді не буде ніякої гри, а буде тільки та жінка, про яку ти ділися, не розповідаєш. Я намагаюся від цього слова просто уникати його. От, і тоді вийде те, про що ви кажете, що не забувають тебе, а намагаються показати, як це може бути, і щоб ти обирав свій шлях, який не приведе до такого незворотнього життя. Складно працювати в моновиставі. Так, от і тому я ще раз кажу, це дуже важко. І хочу сказати, що я дуже вдячна, що в цьому театрі в мене є така можливість. Тому що я коли розказую своїм там дівчатам, які теж працюють в театрі, що в мене ж є моновистава, вони дивуються і взагалі, ну тобто як? В нашому розумінні, коли ми складали іспити, нам казали, що ну можливо, там, коли вам буде 50, у вас буде ювілей, можливо, тоді у вас буде моновистава. А тут, коли мені Ліна сказав, я не очікувала, що в нас взагалі вийде. Це складно. Коли звичайна вистава, яка не моновистава, тоді ти можеш запам'ятовувати текст в плані мізансцен, в плані відштовхуватися від репліки партнера. А тут ні, тільки ти і глядач. Ну, ще екран позаду, який від тебе працює. Якщо я скажу якусь не ту фразу, все пропало. І мені дуже страшно від цього. Я кожну виставу, я цей текст заново вчу. І це складно, але це якась така нова межа якогось цього мого шляху. І мені було цікаво. Ну, але я зрозуміла, що це, напевно, не сильно мій жанр. От мені подобається спілкуватися з партнерами, бачити його очі. От, мабуть, важко, якось так. Важко, коли ти дивишся в зал. Тільки в зал, да. Тільки я пам'ятаю, я дивився «Кантехондо». Це в київському молодіжному вже років 30 тому назад. Народна артистка Неда Шківська моновиставу робила. І ну, там є фізична дія, а в тебе, в принципі, словесна тільки дія. Оце також складно сидіти просто на місці. Але Ліна сказав, що якщо зможеш захопити глядача сидячи, от тоді вже можеш розуміти, що і стоячи нормально було б. Змогла б. От, і це складно, але я вже не знаю, як можна було по-іншому. Тобто, якщо б я там щось грала, навіть коли у мене є така одна дія, я там встаю і в мене падають листи, от тоді вже я так думаю, а от тут би не перебрати, а просто скласти їх і сісти, а не там почати їх роздивляти. Ну, ви розумієте, коли актор вже починає там з чимось працювати. От, це було складно. Було складно робити на сцені життя, не виставу. Батьки приїжджають на твої прем'єри? Приїжджають на всі. Вони так люблять прем'єри. Вони не люблять ходити вже на третю або четверту виставу. Вони люблять, коли от всі дивляться в перший раз. Для них це якась особлива така день. Вони люблять. Вони приїжджають на всі прем'єри. Мої батьки дуже театральні батьки, тому вони дивляться все. Критикують, і кажуть, що було добре, і там мама от після розради апокаліпсису, вона вийшла і сказала, ну за що вони так з тобою? Чому ти весь час плачеш? Ну, вона хвилюється з того, що, ну, як це я роблю. Психологічно важко, так, я розумію, як батько. Вона теж проплакала всю виставу, і іноді від того, про що я розповідала, іноді від того, що я просто рву, сиджу, і мені шкода мене. І, так, але вони приїжджають, і вони мене підтримують. Тому я вдячна своїм батькам. Я ще раз кажу, вони дуже театральні батьки в мене вже на сьогоднішній день. Важко працювати з партнерами тобі чи ні? З партнерами в цьому театрі? Абсолютно правильно. В цьому театрі. В цьому театрі ні, не важко. Ви знаєте, зразу знайшла спільну мову. От якось так.
От не знаю. В нас в університеті вчать конкуренції. Тобто тебе на роль ставлять там з кимось спеціально сильним, може ще сильнішим, а може ще й схожим типажно. І ти знаєш, що тобі потрібно виборювати, тобто ну, рухатися. А тут якось вони так все розумно роблять. Там Микола Михайлович Юдін, наш директор, взагалі просто ідеальний директор, як на мене, з того, що я чую про інших директорів в інших театрах. А, і не тільки. Ну, він так любить свою справу, що йде від нього. І колектив любить свою справу. І от про що я казала, про те, що нам в університеті казали, що буде різне, і тобі там і скло кинуть під ноги, і штовхнуть тебе до глядача, і що тільки з тобою не зроблять. От ні, немає. От якось так, у нас там скільки, 8 дівчаток в гримерці, і ніхто не заважає. От так буває, ви спитаєте мене, буває. Ми якось всі знаходимо мову, ну, тобто, щоб хтось тобі позаздрив. Ні, можливо, воно, звичайно, є, але білою. Білою заздрістю. А це я так. Я люблю свій колектив, який тут є. Вони всі хочуть робити свою справу. От давайте так. А це головне. У Станіславського є цілий розділ. Я не знаю, зараз вивчаю чи не вивчаю. Станіславського? Да. Звичайно. Ну, тоді робота актора над собою. Як ти працюєш? Як я працюю? Люблю свою справу, а від цього працюю. І це з любов'ю, тільки з любов'ю і з розумінням тим, що це мій вибір. Тобто це розминка речова, так, це дихання. Це вистави, треба ходити на вистави, дивитися, а тим паче, якщо вони приїжджають, я раджу всім акторам, взагалі не просто не тільки акторам, ходіть, дивіться. Це розвиває, це дає розвиток. От ти дивишся, для мене взагалі найкрутіше, це коли я дивлюся там на роботу актора і не знаю, як він це робить. От як він це робить. От коли я не знаю, от тоді мене там, ну ще там щось так підстьогує, хочу дізнаватися більшого, от. Треба рухатися, постійно бути собою незадоволеним. Ти сказала вже, що в принципі батьки – критики. А хто в тебе такий критик, от кому ти довіряєш і прислуховуєшся до його порад, скажімо так? Ну, я не говорю зараз про режисера. Так, так. Ну, важлива думка для мене, звичайно, людей, які вже в цьому щось набули. Цій справі. Це не обов'язково має бути видатна людина. Можливо, в неї немає звання, але це ні про що не говорить. І якщо для мене ця людина важлива, то я прослуховуюсь. Давайте так. Я не хочу називати конкретних імен, аби нікого не образити. Тому я ж кажу... Когось не забути. Так, когось не забути. Так, тому... Ну, є такі люди. Звичайно, звичайно, вони є. До яких ти прислуховуєш. А якщо б їх не було, ну, то я була б сліпа і глуха. Ну, а як? Ти ж себе не бачиш. Зі сторони, з боку, не бачиш. І це один ще такий критерій, який занурює тебе кудись туди, і ти можеш загубитися. Якщо немає людини, якої ти довіряєш. Тому є. Зараз я задам тобі незручне запитання. А, давайте. Все-таки, ну, на мій погляд, театр Щепкіна – це для тебе якась сходинка в твоїй акторській кар'єрі. Чи все-таки ти до нього вже приросла душею і все, звідси нікуди? Ну, путі Господні несповедімі, так? Але, ну, я не знаю, що буде завтра. І тут ніхто не знає, що буде завтра. Але... Ну, ти так фатально зразу відповідаєш. Не так. А мені на сьогоднішній день тут цікаво. Я роблю те, від чого фанатію, що дуже люблю. Тому сьогодні я тут. І в цьому сезоні ще дуже багато роботи. Тому давайте думати про цей сезон. Тобі надходили якісь пропозиції від інших театрів? Тому що я знаю, що на сьогоднішній день Сумський театр дуже багато, ну, достатньо, майже на всіх конкурсах, фестивалях приймає участь. Тому і режисери слідкують, головні режисери театрів, що там новенького з'являється.
Так, театр гастролює, і ми в перший рік, коли ми сюди приїхали, ми побували в 5 містах за один місяць. І в нас був такий шок, так можливо, так буває, клас, круто, і так і продовжуємо. Є пропозиції в плані відгуків, ну, коли тебе якось вже починають сприймати. Це головне, коли тебе вже починають бачити. Тобто не просто так, ага, добрий день, а вже тобі в очі щось кажуть. І пропозиції, ну це от я про це кажу, про такі пропозиції. Конкретних пропозицій, а переходьте до нас у театр, ні, не було. Ну, в принципі, я б не хотів цього бажати, але я б бажав тобі залишатись в Сумському театрі, так, щоб сумський глядач тебе бачив і насолоджувався твоїм мистецтвом. Дякую. І у тебе зараз така унікальна, скажімо так, можливість звернутись до свого глядача не як героїня якогось спектаклю, а от як Діана Каландаришвілі. Так, Каландаришвілі. Ну, по-перше, я вдячна всім людям, які ходять до нас на вистави, які приносять квіти, які пишуть відгуки, дивляться, сприймають. Я єдине, що хочу попросити, що коли ви приходите на вистави, ви все ж таки читайте, куди ви йдете, і що ви хочете від цього побачити, розумійте, що ви хочете від цього побачити. Тому що якщо вам потрібна комедія, то треба йти на комедію. А якщо ви хочете подивитися якусь складну річ, ідіть на складну річ. Серйозно. Серйозно. Розумійте, на що ви йдете, і будьте готові сприймати, а не просто, що вам будуть оп, і подали вам щось круте. Вмикайте свій розум, коли дивитеся вистави. Ще раз дуже вдячна і запрошую всіх до нас на вистави. Сподіваюся, вам буде цікаво. Дякую. І вам дякую. Дуже було цікаво.